Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. У ці хвилини в селі Вівся Козівського району близько 20 жителів села спускають став біля будинку культури у пошуках 15-річного Віктора Груб'яка. Він житель Золотої Слободи, зник 21 листопада у четвер. Про це розповіла жителька села Вівся Оксана Дубова. За словами речниці пожежно-рятувальної служби області Ірини Крупи, 111 осіб беруть участь у пошуках. Серед них семеро рятувальників, поліцейські та місцеві жителі. Шукають на трьох умовних зонах – Бучицького, Підгаєцького і Теребовлянського району. Сільський голова Золотої Слободи Козівського району Ігор Мидло розповів про те, як це відбувається. Обшукали ми вже і Вівся, і залучена поліція, і Теребовлянський район, Підгаєцький, і МЧС залучено, і ставки вже обходили. Всі поля вже обійшли, люди залучені, ціле село, і сусідні села ходять, і нічого, нема ніяких ознаків. У нас в селі, напевно, більше як 150 чоловік залучено було три дня. І Вівся там люди ходять, і з Ішкова приїжджали, з Росоховця приїжджали до нас люди, теж ходили. Сусідні села об'їздили Теребовлянського району, бо до того село Вівся межує з Теребовлянським районом Підгаєцьким. Там ті села обходили, об'їздили, і нічого. Матір зникнув у хлопця Оксана Груб'як розповіла, востаннє син дзвонив їй опів на першу ночі 22 листопада. Половина першу я з ним ще розмовляла, бо я спочатку половину 11-ї подзвонила, де він є. Він сказав, що він на Вівсі. Потім я подзвонила кілька разів, дзвонила і казала, Вітя, ходи додому. Він каже, добре, я зараз вже йду. Я потім дзвоню раз, другий, третій, він не відповідає. Потім половину першу я знову до нього додзвонила. Вітя, ти де? Мама, я вже йду додому. І після того, за 10 перша він ще до мене дзвонив, але телефон мій був вже не в зоні, я поставила на вікно, там не було зони. І він вже дзвонив, я вже не чула. А тоді за якийсь час я дзвоню знову до нього, він вже поза зоною. І вже більше зв'язку з дитиною ми не мали. І ніколи такого не було, щоб він на ніж не прийшов додому. Він пізніше, може пізніше дитина могла прийти, але щоб взагалі не прийти, такого не було. Ми цілу ніч ходили, думали, може він десь там є. А вже зранку пішли на Вівся пішки, пішли через поле дивитись, чи ні. Нема, походили там, висвали міліцію, почали то все. Всі люди зійшли. Ріст хлопця 150 сантиметрів, русяве волосся. Він був одягнений у темні спортивні штани, вишневу куртку і безрукавку, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Сьогодні о 16-й годині в обласній державній адміністрації відбудеться прес-брифінг щодо проведення всесвітньої акції «16 днів проти насильства». Під час нього представники поліції розкажуть про насильство та як діяти в таких ситуаціях, повідомив начальник обласного управління сім'ї та молоді Ігор Чорний. За його словами, з 17 до 18 години будівлю облдержадміністрації підсвітять помаранчевим кольором на знак початку всеукраїнської акції. Якщо у 2017 році таких назвернень було близько 2700 звернень, минулого року 3500, то цього року протягом 10 місяців вже більше як 4000 звернень про вчинення насильства. Щодо самої акції, це акція, знову ж таки, в першу чергу носить інформаційно-просвітницький характер. Ми будемо інформувати, всюди дає можливість людей про те, що є таке негативне явище і куди люди можуть звернутися, якщо вже потрапили безпосередньо у таку ситуацію. Знову ж таки, це передбачає десь і круглі столи, і семінари. Крім того, будуть це вуличні акції. Ось сьогодні в нас відбуватиметься по всій області така акція підсвітка помаранчевим кольором адмінбудівель, будинків культури і так далі, щоб привернути увагу, бо тому що помаранчевий колір – це колір боротьби з насильством. Всеукраїнська акція «16 днів проти насильства» закінчиться 10 грудня, розповів начальник обласного управління сім'ї та молоді Ігор Чорний. За його словами, 25 листопада оголошено Міжнародним днем боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй у 1999 році. Україна приєдналася до акції «16 днів проти насильства» у 2001 році. Меморіальну дошку поету і прозаїку Івану Ігнатюку відкрили у селі Звиняча з Бариського району, звідки він родом. Про це розповів співорганізатор заходу Зиновій Кипибіда. За його словами, Іван Ігнатюк був членом спілки письменників України та отримав національну премію України імені Тараса Шевченка у 2000 році. Помер 5 травня 2005 року. Як відкривали меморіальну дошку, бачила наша кореспондентка Світлана Лазорик. Матеріал про це дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині. Також ви зможете знайти його на нашому сайті і Facebook-сторінці.
У молодіжному центрі Тернополя о 18:30 відбудеться захід «100 хвилин про волонтерство». Його проведуть члени громадської організації «Айсек». Про це розповів співорганізатор заходу Юрій Курлишин. За його словами, захід проводять для студентів і молоді віком від 18 років, для того, щоб вони мали можливість дізнатися про волонтерство за кордоном від людей, які вже були волонтерами, і про програми, в яких студенти можуть взяти участь наступного літа. Представництво міжнародної неполітичної неприбуткової організації «Айсек» в Тернополі діє із 1993 року. Її представники займаються міжнародними програмами стажувань та волонтерства для студентів і молоді, розповів Юрій Королишин. На цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього інформацію про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці, а також на нашому сайті. Залишайтеся із Суспільним.